Наш добрий друже, милістю Божою зустріли світле і радісне свято Різдво Христове. Зараз триває весела пора різдвяних свят. Ми радіємо Різдву і славимо Його в радісних піснопіннях. Пусть Господь дарить нам славословить Христа вместе з ангелами, вместе з тими пастушками, вместе з тими грядущими з далекої Персиди волхвами. Вони движуться, потому що видять, що в мире появився хто-то необычный. Вони не знають нічого істинного великого Бога, но видять звезду на востоке і йдуть за нею. Йдуть для того, щоб постичь істину. Сьогодні пришло время постигать истину всем нам. И всем нам сияет эта звезда. Звезда сияет, Христа встречает, Христос рождился, славит. О, мы люди, подорожні, дорогі слуги, ми до тебе, Господарю, посіся. Щоб щасливо
просить нас. Благородиця, познайми все, Боже Божий, поберет нас і нам, Отче нас і зборя. Дякую.
далеко сходу повставали три царі. Богатирі, отоже, проснувся його злодів і вартові. Богатирі, отоже, проснувся його злодів і вартові. Давай, царю, та збирайся, до тебе в гості царі прийшли. Не тішайся, погоду з війську принесли. Не тішайся, погоду з війську принесли. Чому то народився цар царів і Бог богів? Завісні вироки цього слова запитався ізомів. Перехитрився і ласкаво мовив царям.